Назвали, що історія в Кропивницькому з будівлі міської ради почали знімати радянську символіку. Серпи, молоти та зірки демонтують на вимогу закону про декомунізацію. Всі роботи проводять за міський кошт. Яку суму для цього виділили в мерії та чи підтримали демонтаж рудиментів радянського минулого самі містяни, знає Володимир Іванченко. Від самого ранку біля міської ради припаркувався підйомник. Аби спиляти радянські символи з колон будівлі, монтажники здіймаються аж на четвертий поверх. Робота, говорять, клопітка і потребує ювелірної точності. Перфоратор ми не використовуємо, працюємо вручну. Тобто молоток, зубило, ну, болгарочкою підрізаємо акуратненько. Ну, щоб не нарушити архітектуру. Прибрати комуністичні атрибути з фасаду мерії наполягали місцеві євромайданівці та ветерани АТО. Декомунізації головної адмінбудівлі міста добувалися 3 місяці. Регулярно зверталися до міської ради з офіційними листами. Але там початок робіт щоразу відтерміновували. З мертвої точки справа зсунулася тільки після позову до суду. Активісти переконані, недекомунізовані пам'ятки загрожують національній безпеці. Адже розв'язують руки Кремлю, провокуючи військову ескалацію. Для ворога це дуже така ярка пропаганда. Тобто в тіні ті люди, котрі підтримують цей руський мір або саме агресію Росії, для них було б це дуже-дуже таке значне. Те, що воно не прибирається, людям байдуже, тобто можуть прийти ж такі самі і підтримати це. І таким чином ми спочатку прибираємо радянські символи з фасадів будівель. І таким чином ми прибираємо радянські символи з голів людей, з мізків. У міській раді пояснюють, декомунізацію всіляко підтримують. Демонтаж радянської символіки відтягували, бо не було достатньо коштів у бюджеті. А оскільки будівля міської ради – пам'ятка архітектури місцевого значення, ще й треба було оформити спеціальний дозвіл. Планували спочатку ми зробити це через реконструкцію, але це пам'ятка архітектури. Якщо йти через реконструкцію, йти через проект, це занадто дороговартісно було. Нам там рахували спеціалісти кошториси, це там і 700 тисяч було. Ну, це занадто великі кошти. Громада б нас не зрозуміла, якщо б ми на ці роботи витрачали такі значні фінанси. Демонтаж комуністичних символів коштуватиме 80 тисяч гривень. Гроші виділили з міського бюджету. Усі роботи мають намір завершити за 2-3 дні. Втім, самі містяни на видозміни в міській раді відреагували по-різному. Завжди хочеться, щоб ми знали, звідки наші корні. Якщо це все убрати, то зачерпнути прошле. Звісно, треба. Ну, тому що совдеп. Ну, комуняки жити не давали. Так що, треба знімати. В мерії підрахували. Нині недокомунізованими в місті лишилися ще щонайменше 2 пам'ятники. Прибрати з них радянську символіку збираються протягом наступного року. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».